Від позафракційних, будь ласка, Олег Ляшко. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати, Олег Ляшко, радикальна партія. Я хочу нагадати вам історію. Коли могутня гітлерівська Німеччина смертельно загрожувала Британії, і коли Гітлер пропонував укласти Черчиллю угоду про перемир'я, фактично здатись, великий державний діяч Вінстон Черчилль сказав: «Ніколи не здавайтесь! Ніколи, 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 ніколи! Ні у великому, ні у малому, ні у масштабному, ні у дрібному! Ніколи не здавайтесь!» Якщо це не суперечить честі і здоровому глузду. Ніколи не піддавайтесь силі. Ніколи не піддавайтесь, очевидно, більш потужній силі вашого противника. Оці слова Вінстона Черчилля, як ніколи, актуальні сьогодні. Нам розказують, що нам загрожує мільйонна російська армія. Нам розказують про те, що знищені наші збройні сили. Нам розказують про те, що ми не вистоїмо перед загрозою окупації і ми не здолаємо окупанта, який прийде на землю нашої країни, який вже прийшов. Я хочу закликати український народ. 46-мільйонний, великий, могутній, козацького роду український народ. Браття і сестри, ніколи, ніколи, за жодних обставин ми не здамося. Хай би хто на нас не йшов, хай би з яким озброєнням не йшов, хай би яка непотужна була ця сила, ми не повинні здаватись. І завдання парламенту сьогодні, незалежно від фракції, бо коли Ганя Герман каже про те, що зрадники, ті, хто закликає до захисту країни, я хочу спитати, а хто тоді ті, хто не голосує за виведення російських військ з України? А хіба вони не зрадники? А хіба вони не колабораціоністи? То я хочу вам знову нагадати слова Черчилля. Фашисти майбутнього називатимуть себе антифашистами. Тобто сьогодні ті, хто каже про захист країни, з нас роблять фашистів і націоналістів, бандерівців. А ті, хто зраджує країну, вони виявляються герої. Я звертаюсь до українського парламенту. Сьогодні момент істини. Сьогодні вирішується доля країни. І сьогодні ми кожен день починаємо із того, що вшановуємо пам'ять загиблих. Ми кожен день з цього починаємо. І це величезна ганьба для нашої країни. Завдання українського парламенту, завдання президента Турчинова, завдання всього українського народу – припинити лити кров, припинити вбивати українців. Слава Україні!